Закарпатська поліція затримала двох озброєних зловмисників, які намагалися заїхати в наш регіон. В їхній автівці поліцейські під час перевірки виявили ряд заборонених речей. Їх вилучили, а самих чоловіків помістили до ізолятору тимчасового тримання. 19 березня вночі поліція перевірила автівку Jeep Grand Cherokee, якою намагалися заїхати на територію Закарпатської області двоє чоловіків. За кермом перебував 25-річний житель Тернопільської області, а його пасажиром був 4-річний мешканець Сумщини. Співробітники поліції встановили, що старший з чоловіків числиться в розшуку за незаконне заволодіння автомобілем. І за оперативною інформацією правоохоронців, обоє чоловіків спеціалізуються на скоєнні майнових злочинів. Працівники поліції провели поверхневий огляд і в результаті вилучили в чоловіків 100 набоїв до зброї та гранату. Окрім цього, вилучено сумку з відмичками до замків, які часто застосовують так звані квартирники для незаконного проникнення в помешкання громадян. Поліція і надалі продовжує нести службу для того, щоб не допустити заїзд до регіону будь-яких кримінальних чи небезпечних елементів. Обох фігурантів затримали в процесуальному порядку, і зараз вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.